Доброго вечора, це код доступу на першому міському. Мене звати Олена Концевич, і сьогодні в нас в гостях Віктор Галасюк, голова парламентського комітету з питань промислової політики підприємництва, заступник лідера радикальної партії Олега Ляшка з економічної політики. Доброго вечора. Вітаю вас. Наша розмова сьогодні і наша тема сьогодні, зокрема, це нова економічна політика. Як Україні вирватись вперед? Можна довго говорити про окремі якісь перемоги України як держави в останні роки, про якісь певні успіхи в окремих галузях або про успіхи окремих реформ, але оцінюючи об'єктивно, економіка все-таки в нашій державі все ще знаходиться в такому майже зародковому стані. Чому так відбувається? Ви знаєте, мене завжди цікавила відповідь на це питання. І ще далеко до того, як я прийшов в парламент. І насправді я знайшов цю відповідь, я поділюся з вами. Звичайно. І причому ми тепер знаємо, що робити, і ми це робимо в парламенті разом з командою Олега Ляшка. Знаєте, у кожної країни, так само, як і у людини, є певна своя професія або спеціалізація. Інколи ми можемо на це не звертати уваги, але це так і є. І от яка сьогодні є професія і спеціалізація України? Якщо ми з вами подивимося, що продає по світу, наприклад, той самий Євросоюз. 83% експорту Євросоюзу – це продукція промисловості. Тобто вони взяли якусь сировину, зробили з неї готову продукцію, там додана вартість, там інновації, там людський інтелект, праця, талант і так далі. Це коштує дорого. Що продає світу Україна? Майже 70% українського експорту, тобто всіх товарів, які ми продаємо по всьому світу, це або необроблена абсолютна сировина, тобто, наприклад, там зерно, кукурудза, руда, дерево, донедавна ліс-кругляк до того, як ми це заборонили в парламенті. Значить, в результаті у нас сировинна спеціалізація економіки, а Європа, по суті, є виробником. І оця різна професія, докорінна різна професія, вона і визначає, чому сьогодні українці є, на жаль, бідними, на жаль, знов-таки влада набирає кредити МВФ, а мільйони людей стають заробітчанами, вимушеними емігрантами. А Європа, навпаки, сильна, вона дає кредити, вона виробляє продукцію і так далі. Це абсолютно реально змінити, тому що так само, як людина може цілеспрямовано змінити свою професію, навчитися іншій, да, докласти до цього зусиль. Так само і країна може поміняти свою спеціалізацію. Так якраз от політика радикальної партії, яку ми впроваджуємо в життя в парламенті, незважаючи на те, що у нас 20 депутатів, незважаючи на те, що ми в опозиції, це є якраз трансформація, перехід України від ролі сировинної колонії до виробника, інноватора для того, щоб заробляти більше. Я можу вам навести конкретні приклади, це буду, я думаю, буде більш наочно, да? От ми будь з вами ласка. Сидимо за таким красивим, дуже дерев'яним столом. Да? Чому, наприклад, ми з Олегом Ляшком і однодумцями провели в парламенті цей закон про мораторій на експорт лісу-кругляка? Заборонили вивозити необроблену сировину. По-перше, безумовно, для захисту екології, для захисту українських лісів. Це перша причина. Але друга причина – це економічна. Тому що, якщо ви подивитесь, скільки коштує тонна лісу-кругляка, ну, це майже, це трішки кубометр, трішки більше, да? $80. Скільки коштує, наприклад, оцей папер, який ми імпортуємо світу вже кілька десятиріч? Це десь вже $500, $600, $700 за тонну. Якщо ми подивимося, скільки коштують меблі, то меблі коштують десь $3,000-4,000 за тонну. Тобто, розумієте, коли ми виростили той ліс, хтось його зрізав, за безцінь продав за кордон у вигляді кругляка, то це значить, що потім з нього готову продукцію зроблять в інших країнах. Ця продукція коштує в 3, 5, 10 разів дорожче, ніж сировина. Там додана вартість, там податки, там робочі місця, а в Україні борги, бідність і вирубані ліси. Причому ця ситуація, вона так само, вона в інших галузях нашої економіки. От давайте подивимось, наприклад, на сільське господарство. Да, яким так пишається нинішня влада, діючий уряд і так далі. Вони кажуть, дивіться, в нас рекордний врожай зернових і так далі. Дійсно, за останні 7 років врожаї і експорт зернових в Україні зросли втричі. Але якщо ми з вами приїжджаємо в будь-яке село, то ми бачимо там ту саму бідність, занепад, соціальної сфери і так далі. А чому так відбувається? А знов-таки, тому що в основному за кордон продаються зерно, там та сама кукурудза, та сама пшениця, вони коштують 3 копійки. Україна експортує зернових по всьому світу на $7 мільярдів США. При цьому борошна, яке робиться, це наступний продукт, да, вже переробка, борошна продаємо на $80 мільйонів всього.
Ну, тобто, можемо собі уявити, яка різниця шалена. Тобто, на 7 мільярдів сировини і на 80 мільйонів доларів готової продукції. Це нонсенс. Особливо враховуючи, що борошно коштує вдвічі дорожче за пшеницю. Да? А спагетті коштують вдвічі дорожче за борошно. А глютен коштує вдвічі дорожче за спагетті. Тобто, дуже важливо це не зупинятися от в цьому, знаєте, ланцюгу економічному і не продавати за кордон сировину, коли з нього можна робити готову продукцію. Бо виходить так, що ми, українці, продали зерно, наприклад, в Туреччину, в Туреччині з нього зробили борошно, вже вдвічі більше доданої вартості. Потім це борошно купили в Італії, там зробили спагетті, да, воно приїхало до нас на полиці. Потім ми купуємо ці ж спагетті. Да, в кращому випадку купуємо, в гіршому люди приходять в крамницю, як в музей, тому що вони не можуть це придбати. Да? І нам кажуть, ну, бачите, ви бідні, у вас немає грошей, то ми вам будемо давати кредити, але за ці кредити в нас є умови. Да? Тобто Євросоюз каже, відмініть мораторій на експорт лісу-кругляка. Ви знаєте, як сьогодні наша команда в парламенті бореться, незважаючи на позицію Євросоюзу, президента і так далі. З іншого боку, там і кредитний шантаж, і тиск, значить, і суд проти нас подають. Але ми із Олегом Ляшком, з нашими однодумцями, сказали, ми не відступимо, ми не дамо відмінити мораторій на експорт лісу-кругляка. Тому що тільки за перший рік дії нашого закону інвестиції в деревообробну галузь зросли більш ніж вдвічі. Додатково 4 мільярди гривень експорту отримала країна саме не сировинного експорту, тобто готових виробів з деревини. І 500 мільйонів гривень до бюджету отримала тільки за перший рік дії мораторію. Тобто, і подивіться, сотні нових виробництв створені по всій країні, а це тисячі робочих місць для українців в Україні. Оце так, як діє мораторій. Да? І, до речі, це не поодинокий випадок, тому що інший промисловий закон протекціоністський, який наша команда провела в парламенті, ми в 4 рази підвищили вивізне мито на експорт металобрухту. Металобрухт – це сировина, яка потрібна всім металургійним заводам без виключення у всьому світі, в тому числі в Україні. Да? В Україні металургія – одна з ключових галузей. Тому, коли металурги отримують експортну виручку, це значить, гривня буде стабільна. Якщо вони втрачають експортну виручку, значить, або Укрзалізниця вагони не постачає, або нема сировини, або ще чогось, це значить, гривня слабшає. Да? Деякі заводи зупинялись навіть на місяць, тому що не мали сировини металобрухту. Знову таки, ми з Олегом Ляшком і колегами ініціювали закон металургійний, підняли в 4 рази експортне мито, і металобрухт став залишатись в Україні. Таким чином ми скоротили дефіцит сировини з 9% до 2%. Сьогодні заводи з сировиною, українці з роботою, зарплатою, а металургійні заводи отримують валютну виручку, а, до речі, армія отримує метал українського виробництва. Тобто це є протекціоніст закон. Якщо б ми його не провели в парламенті, це сьогодні, на жаль, долар би був би там по 33 гривні в кращому випадку. Але нам вдалося цього запобігти. Тому це дуже важливий приклад. І ще один приклад, ну це ще до нашої каденції в парламенті, це колись український парламент прийняв. Підняли вивізне мито на експорт насіння соняшника. Україна має, ви знаєте, дуже багато насіння соняшника. І була така дурна ситуація, що продавали насіння за кордон, а купували олію. Так от, після протекціоністського закону, за кілька років ситуація змінилась настільки, що сьогодні Україна – виробник номер один в світі соняшникової олії. Ми тримаємо 55% всесвітнього глобального ринку соняшникової олії. Тільки один цей товар приносить українській економіці 4 мільярди доларів США. Це навіть більше, ніж приносить експорт IT-послуг в Україні. Да? Правда цікаво? Це один товар. А до того була сировинна бідність. Тобто, оце є послідовна політика нашої команди Ляшка в тому, щоб перейти від сировинного експорту, від донорства людей, талантів і грошей, і сировини для інших економік, щоб самим стати виробником, інноватором. І завдяки цьому можливо підняти заробітну платню і пенсію не на відсотки, навіть не на десятки відсотків, а в рази. Тому що це є причина багатства Європи, і ми маємо прагнути саме такого розвитку економіки. Тобто з наведених прикладів ми бачимо, що це дієва практика. Україна взагалі готова до такого струсу, до того, щоб ввести ці реформи і для того, щоб почати нарешті діяти якось більш рішуче? Ви знаєте, ну, насправді варіантів небагато, тому що якщо просто продовжувати от йти по накатаній, да, як сьогодні там і президент, і уряд, і іноземні партнери кажуть, що у вас економічні реформи йдуть в країні, ми задоволені, да, це гаразд, але слухайте, от піднімаємо об'єктивні дані Світового банку, да, по обсягу інвестицій, значить, по економічній статистиці різних країн, я спеціально провів такі глибокі дослідження, да, які показали,
знали, що Україні, щоб наздогнати за рівнем інвестицій на душу населення Польщу, треба залучити 200 мільярдів доларів США в економіку. Да? Насправді це цілком реально, хоча достатньо амбітна мета. Щоб це зробити, да, якими темпами треба йти? Сьогодні в країну в рік приходить десь близько 2 мільярдів доларів США. Тобто, уявіть собі, треба 200, а в рік приходить 2. І президент і уряд кажуть, що в нас сьогодні успіх реформ. Тобто, якщо Польща постоїть на місці, почекає Україну, то ми за 100 років наздоженемо Польщу за рівнем інвестицій. А всі ж досвідчені люди розуміють, що без інвестицій неможливо розвиток промисловості, розвиток підприємництва. Оця ємність економіки, вона не може зрости, якщо гроші не приходять у вигляді інвестицій. Тому що, наприклад, ті самі кредити Міжнародного валютного фонду, вони не розвивають нашу економіку. Це гроші, які приходять для того, щоб, знаєте, погасити пожежу. Це як знеболювальне, це як наркотик для економіки. Але вони не вирішують реально. А вони зовсім не вирішують, більш того, вони фундаментально вони поглиблюють проблему. Тому що ще один цікавий аналіз, який наша команда провела. Ми проаналізували на 111 сторінках звіт Міжнародного валютного фонду і до нього такі аналітичні, розширена така частина аналітична. Так от, значить, минулого року дірка торгівельного балансу України, тобто те, що ми купуємо за кордоном, мінус те, що ми туди продаємо, це десь близько 10 мільярдів доларів США. Мінус 10 мільярдів. Тобто, торгуємо собі в збиток. Продаємо дешеву сировину, а купуємо дорогу готову продукцію. В результаті в нас оці десь мінус 10 мільярдів, їх треба чимось покривати. Чим їх покривають? Кошти заробітчан за кордону і знов-таки ті кредити МВФ, щоб якось вирівняти ситуацію. Що в результаті впровадження так званих оцих горе-реформ МВФ очікується в 2023 році? І про це каже сам МВФ. Мінус 16 мільярдів доларів США торгівельний дефіцит. Тобто вони нас ведуть до прірви, вони нас ведуть до того, щоб ми стали ще більш залежними, ще більш бідними, а вони нас будуть на штучному живленні тримати і казати, що робити всередині країни. Я думаю, що жоден українець не хоче, щоб нам за кордону вказували, що робити, і не хоче, чи, знаєте, виживати десь по заробітчанинам вимушеним, безумовно, а не в себе вдома жити щасливо. Ми мусимо перерватися на невеличку рекламну паузу, обов'язково повернуся. Цикл доступу. Я нагадую, що в нас сьогодні в гостях Віктор Галасюк, голова парламентського комітету з питань промислової політики і підприємництва. І ми зачепили, власне, таку важливу тему, як нова економічна політика для України, в чому її секрет і з чого потрібно починати для того, аби зрушити ситуацію, яка от є, яка склалася зараз в нашій державі, з мертвої точки. Так от, повертаючись до теми, з чого таки почати? Що взагалі таке нова економічна політика? Нова економічна політика – це перехід від того сировинного боргового дрейфу в економіці, який відбувається сьогодні, коли країна тече за течею, да, в чужому фарватері, дослухається до всіляких парад за кордону, да, а люди не стають від того ні багатшими, ні щасливішими, і більш того, все більше їдуть за кордон. То треба просто собі чесно сказати, що та економічна політика, яку провадить влада під диктовку Міжнародного валютного фонду, що вона є провальною, вона робить українців біднішими, емігрантами, вимушеними заробітчанами, вона принижує в кінці кінців Україну як державу, як націю. І це неправильно. І просто це треба визнати як відправну точку. Друге. Потрібні не поверхневі якісь, знаєте, там кредити Міжнародного валютного фонду чи якісь там косметичні реформи. Тому що, ну, уявіть собі, це як бездонну діжку з пробитим дном, економічну діжку, наповнювати черпачками кредитів МВФ. Скільки ти їх туди не вливає, це не допоможе. Да? Це тільки питання часу, коли вона буде повністю порожня. Тому треба докорінно міняти економічну політику. Міняти для того, щоб перетворити Україну з сировинного донора на виробника. І це ніяка не магія, це ніяке не економічне диво, да? Як кажуть там зовнішні спостерігачі. Це правильна економічна політика, помножена на зусилля суспільства і на кілька років дуже наполегливої роботи. І ми, команда Радикальної партії Олега Ляшка в парламенті, розробили абсолютно чіткий антикризовий план розвитку економіки, який покроково дозволяє докорінно змінити ситуацію. Перейти від отих 3% економічного зростання, які ми маємо сьогодні, перейти до 8-9, а то й 10% здорового економічного росту. Це абсолютно реально, і це потрібно сьогодні Україні як повітря. В чому полягає цей антикризисний план?
синтезово, якщо можна. Ключові інструменти. Перше, це дешевші кредити. Да? Тому що сьогодні українські кредити – одні з найдорожчих в світі. Коли кредит в банку за 20%, то взяти його може або наркоторговець, або ну, ми розуміємо, що жоден виробник не може нормально працювати з такими кредитними ставками. Тим більше, коли вони в Європі там по 2%, да, то наші товари стають неконкурентними з самого початку. Да? Тому це абсолютно неприйнятно. Щоб змінити ситуацію, наша команда розробила законопроект про експортно-кредитне агентство. Ми провели його в парламенті, сьогодні це закон. Це спеціальна інституція, яка буде страхувати, гарантувати експортні контракти і здешевлювати відсоткову ставку по кредитах. Тобто кредити будуть менше 10% завдяки дії цього закону. Сьогодні уряд, правда, саботує його втілення в життя, але я переконаний, це питання кількох місяців. Ми цю ситуацію змінимо і запустимо експортно-кредитне агентство. Друге – це проект змін до Конституції України, який ми з Олегом Ляшком і 175 співавторами народними депутатами внесли до парламенту. Він передбачає переорієнтувати цілі діяльності Нацбанка з вузьких цілей боротьби з інфляцією, яку вони мають сьогодні, на сприяння економічному зростанню і подолання безробіття, так як це працює у Сполучених Штатах Америки. Це принципово інша модель монетарної політики. Чому ж нам не вчитися сьогодні у найбільш успішної економіки світу і найбільш ефективного сьогодні регулятора, да, Федеральної резервної системи США? Це абсолютно реально, і причому це, знаєте, не якісь там думки, ідеї чи плани. Це абсолютно чіткі рецепти, які ми вже сьогодні втілюємо в життя, незважаючи на те, що у нас лише 20, і ми в опозиції в українському парламенті. Тобто, перше, це здешевлення кредитів. Друге, це інвестиційно привабливі умови. Це податкові стимули для того, щоб нові виробництва було вигідно розміщувати в Україні. Тому що всі країни світу конкурують за робочі місця, за інвестиції, за ринки, за прихід інвестора. Да? У нас сьогодні, на жаль, Туреччина, Польща, інші країни виграють цю конкуренцію з інвестицією. Чому? Тому що вони дають податкові стимули, вони дають готову інфраструктуру, вони дають інвесторам навіть субсидії для того, щоб вони приходили, будували заводи у них. Ми з Олегом Ляшком і командою розробили законопроект про індустріальні парки. Парламент його вже прийняв в першому читанні. Це потужні інвестстимули, там, наприклад, на 5 років звільнення від податку на прибутки. На 5 років розстрочка імпортного ПДВ на все виробниче обладнання. Звільнення повністю всього виробничого обладнання від імпортного мита. Тобто це зняття податків з промислових інвестицій для того, щоб заманити інвестора з усього світу, заманити в Україну, щоб вони в нас створювали заводи, щоб переробляли українське зерно на борошна, на продукти харчування в Україні, щоб український ліс ставав, і папір з нього щоб робили, і меблі щоб робили, і двері, і вікна в Україні, а не в Польщі. Да? І так в будь-якій галузі української економіки. Третє – це зняття бар'єрів на вхід в українську економіку. Тому що сьогодні хочеш побудувати завод, цех, агрокомплекс, будеш кілька років ходити, давати хабарі, платити монополістам, ти не можеш підключитися ні до води, ні до електрики, ні до газу. Кругова порука. Кругова порука, всі з тебе щось хочуть і так далі. Значить, знов-таки, наша команда розробила законопроект про безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Профільний комітет його вже схвалив. Його ідея полягає в тому, щоб будь-який інвестор міг підключитися до електрики, газу, води і так далі за рахунок інвестиційного тарифу. Так це працює в тому самому в Сполучених Штатах Америки і в Ізраїлі. Тобто вже та ціна, яку платять споживачі, вона вже містить собі оці інвестиційну складову, і тому не треба брати з інвестора ніяких додаткових платежів. Тобто, по суті, безкоштовне приєднання, яке вже оплачено всіма споживачами, і це так працює, причому це дуже радикальний підхід, тому що нам потрібен така модель, а не європейська, яка є більш складною, і інвестиції ми бачимо, в які країни йдуть. Тому нам треба сьогодні залучати інвестиції. Це дуже важливо. Четверте, і це стратегічно важливо, купуй українські, плати українцям. Да? Подивіться, що сьогодні відбувається. От ми маємо наради зараз там з промисловцями, з виробниками, в тому числі в Одесі. Да? От є чудовий приклад. Підприємство «Татра-Юг», яке виробляє трамваї, дуже якісні, да? Які користуються попитом, які дуже класно зроблені, одеський виробник. Але Київ, наприклад, купує 40 трамвайних вагонів польського виробництва, замість того, щоб купити, наприклад, виробництво «Татра-Юг» чи львівського «Електрону». Да? Причому тендер на 2 мільярди гривень виграє польська компанія, тому що вона запропонувала на 1000 гривень дешевше.
Розумієте, ну це кому розказати, це нонсенс, да? Це поза межами здорового глузду. Тому, щоб таких випадків ніколи не було, і щоб український виробник мав перевагу при державних закупівлях, ми з Олегом Ляшком і командою внесли законопроект про преференції для українського виробника. Це дозволить переорієнтувати державні закупівлі, зробити їх інструментом розвитку економіки, промисловості, значить підняти зарплати, значить будуть вищі пенсії і створені нові робочі місця. Чи нещодавній приклад, коли уряд намагався купити гідротурбіни для Дністерської гідроелектростанції, яка, до речі, є найбільшою в Європі, хотіли купити в Китаї на 500 мільйонів доларів США. І ми з Олегом Ляшком не далися зробити, тому що в Харкові є виробник «Турбоатом», до речі, це державне підприємство, яке платить в рік до бюджету у вигляді податків і дивідендів 1,5 мільярда гривень. Державне підприємство. І оці 500 мільйонів доларів – це 5 років роботи «Турбоатому». Їх хотіли вкрасти, оцих чудових талановитих інженерів. Ми це зробити не дали, внесли відповідну поправку до законодавства, і державні гарантії можуть тепер надаватися виключно під продукцію українського виробництва, турбіни українського виробництва. Да? Чи звернувся до мене от буквально місяць тому Нижньодніпровський трубопрокатний завод про те, що «Укрзалізниця» хоче купити китайські колеса для вагонів. Китайські. По-перше, вони неякісні. Вони заборонені в багатьох країнах. По-друге, в нас є власний виробник. Оцей дніпровський виробник, він постачає ці колеса в 60 країн світу. Навіть Deutsche Bahn німецький бігає на наших українських колесах. Да? І ці діячі з «Укрзалізниці» під прикриттям, значить, міністра економіки Кубєва, вони намагалися провести цю імпортну оборудку і залишити українців без роботи, завод без замовлення, економіку без валютних надходжень. Ми знову не дали це зробити. Да? Ну, знову, це боротьба, знаєте, по кожному конкретному випадку. А ми хочемо, щоб коли ми проведемо цей закон «Купуй українські плати українцям», він буде працювати як системний запобіжник проти подібних імпортних оборудок. Тому що в Сполучених Штатах Америки от аналогічний закон «Купуй американські» працює з 1933 року. І якщо є товар, наприклад, в США однакових характеристик американського виробництва, наприклад, імпортний, і американський там на 5 центів дорожче на доларі, да? Вони куплять американський. По базовому федеральному законодавству, яке працює вже майже 100 років. Тобто чому? Тому що це вигідна економіці, це робочі місця в Америці, це податки в Америці, це економічний розвиток. І не треба бути донором для всіх інших країн, треба розвивати власну економіку. От так само ми хочемо і в Україні зробити. Ну це автоматично так само і суперечить імміграції, тому що взагалі понад 70% українських іммігрантів за кордоном кажуть, що причина того, чому вони, власне, емігрували, це низька зарплатня в Україні. Абсолютно правильно. Взагалі є, наскільки швидко є шанс повернути оцей мозковий відтік український в інші країни, якщо налагодити цю схему, про яку ми зараз говоримо? Ви знаєте, це абсолютно реально зробити в осяжній перспективі і за кілька років зламати той тренд на еміграцію, на послаблення економіки, яке існує зараз. Тому що, знаєте, коли нам закидають, що, ну, да, ви кажете абсолютно правильно і пропонуєте правильні інструменти, але ж це ж займе там десятиріччя, і ми не дочекаємося, і так далі. Ну, по-перше, я хочу сказати, що іншого шляху немає, якщо ми хочемо вибратися з цього економічного болота. Да? Тобто тут немає альтернативи робити або не робити. Треба точно це робити. По-друге, якщо ми подивимося, за скільки років вибиралися з бідності з цього економічного болота інші країни, да? В Китаї ця модернізація зайняла кілька десятиріч минулого сторіччя. Да? В Малайзії там в 70-80-х роках це було 15 років десь. Да? Потім Польща теж десь там 15-10 років. От найбільш свіжі приклади – це Туреччина. Коли до влади прийшов Ердоган, він в 2002 році розпочав ту політику, яку сьогодні, по суті, ту політику, яку Олег Ляшко сьогодні пропонує в Україні. І що вдалося зробити Ердогану і його команді? Вони за 10 років, по-перше, вони вилізли з бідності, як країна, вони зробили міцне виробництво власне у себе в Туреччині. І, по-третє, вони повернули всі кредити Міжнародному валютному фонду. А до того Туреччина найдовше в історії була позичальником МВФ. 40 років позичали МВФ. Уряд мінявся кожен рік. Гіперінфляція, безпорядок і так далі. А сьогодні розвиток турки з роботою, з перспективою, з відчуттям впевненості завтрашнього дня. Безумовно, є проблеми, як усіх країн. Але повернути всі кредити МВФ вдалося дуже небагатьом країнам. Тому Туреччина показує, якщо вони зробили за 10 років, Україна це може зробити за 5-7 років максимум. Вибратися якісно на іншу економічну орбіту. Це абсолютно реально. Ми мусимо перерватися на випуск новин, а потім обов'язково повернемось до вас.
Вітаю тих, хто щойно до нас приєднався. Це код доступу. І сьогодні наш гість Віктор Галасюк, заступник лідера радикальної партії Олега Ляшка з економічної політики. Ще раз вітаю. Вітаю вас. Наші люди, от нетерплячі, ми зачепили тему, що безробіття і відтік мізків в Україні можна подолати умовно за 7 або трошки більше років. Наші люди нетерплячі, вони часом не готові роками чекати. Їм потрібен от негайно результат. І давайте зачепимо, власне, те, що сьогодні є дуже наболілим питанням для більшості українців – зростання комунальних тарифів. Тарифи ростуть, і зарплатня залишається на стабільно невисокому рівні. Чому так відбувається? Та, ви абсолютно праві, це сьогодні найгостріша проблема. Але я хочу наголосити, що подолати безробіття і ту імміграцію, яка спостерігається сьогодні, реально за кілька років, а за 5-7 років можна вийти вже взагалі на нову економічну орбіту. Да? Тобто бути в якісно іншій ситуації і збільшити доходи українців в рази, а не на відсотки. І це абсолютно реально. Тарифи, безумовно, це проблема, яку треба вирішувати негайно, не відкладаючи. І саме тому ви знаєте, що минулого сесійного тижня команда Радикальної партії блокувала, цілий тиждень блокувала парламентську трибуну з вимогою звернутися до цього питання і розглядати відповідну газову постанову. Значить, було прийнято рішення про створення робочої групи, до якої я війшов від Радикальної партії. Ми зараз напрацьовуємо термінову постанову, яка буде винесена наступного сесійного тижня. Вона буде стосуватися перевірки обґрунтованості тарифів, яких є, тому що ми бачимо, що тарифи абсолютно не обґрунтовані. Слухайте, записуй туди все, що завгодно. Заробітна платня очільника «Нафтогаз» Коболєва, да, 3 мільйони в місяць. Це собі неможливо уявити. Це, вибачте, ніяку голову не налазить. І він платить абсолютно за тим самим комунальним тарифом, за яким платять пенсіонери, лікарі. Так, да. Тобто лікарі і вчителі отримують 7-8 тисяч гривень заробітну платню, Коболєв отримує 3 мільйони, і за це ми всі з вами платимо в тарифі. І нам кажуть, що тариф справедливий. Да? Більш того, він своїми поплічниками виплатив собі і своїм заступникам більше мільярда гривень премії. Більше мільярда гривень. Тобто це просто нонсенс. До речі, Олег Ляшко кілька днів тому зареєстрував постанову про повернення цих коштів до бюджету. Ну це нонсенс. Тому будемо перевіряти, будемо боротись. Ну насправді в нас є комплексний план зниження тарифів для того, щоб цю проблему вирішити не лише сьогодні, а й на перспективу. Перше, це прозоре ціноутворення ціни на газ, тому що ми з кращими економістами, експертами порахували, що газ українського видобутку, якщо взяти його собівартість, якщо взяти, значить, всі податки, ренту, вартість його транспортування, рентабельність 15% закласти і так далі, ну він буде коштувати трішки більше 5 тисяч гривень. Ну ні, аж ніяк не 8, не 10 і не 15 тисяч гривень, які сьогодні беруть з українських промислових підприємств, а хочуть тепер ще із громадян брати так званий оцей імпортний паритет. Да? Тому, а цього газу, його достатньо для того, щоб забезпечити потреби українського населення. Якщо збільшити видобуток, то вистачить і на промисловість. Тому ми за перегляд формули ціни на газ, щоб його не Міжнародний валютний фонд в меморандумі встановлював, а щоб це була прозора економічно обґрунтована формула. Це перша передумова. Друга, це треба провести масштабну енергомодернізацію, тому що абсолютно неприпустимо, коли сьогодні гріємо повітря, платимо за той газ шалені кошти через те, що старі вікна, двері, неутеплені оселі, неутеплені державні установи і так далі. Тому ми з Олегом Ляшком і командою провели в парламенті законодавство про масштабну енергомодернізацію і сьогодні внесли новий законопроект, яким наполягаємо, щоб мінімум 10% від суми, які виділяються на субсидії, йшли на енергомодернізацію. Тобто, наприклад, на субсидії 55 мільярдів, тоді на теплі кредити 5,5 має бути. А сьогодні дають крихти. Тобто людям крихти дають на теплі кредити, те, що реально вирішує проблему. Та? А зато дають на субсидії, які, по суті, їх і так не вистачає, вони йдуть в кишені олігархам, а не людям. Тому це друге. Третє, це збільшення газу власного видобутку і відмова від імпорту газу загалом. Це реально? Це реально зробити. Тому що ми минулого року, знов-таки, нашою з Олегом Ляшком поправкою, провели, що зменшення ренти для нового газовидобутку в Україні вдвічі. Тобто ставки 6-12% зробили замість 28-14%. Якщо ти додаткові свердловини береш і там робиш видобуток. Тобто з одного боку захищені бюджетні надходження, а з іншого боку стимули інвесторам вкладатися в український газовидобуток. Це реально за кілька років. Щоб тільки не було там корупції на тих ліцензіях, щоб їх штучно не стримували, бо зараз кажуть, що спеціально намагаються ліцензії йти там не давати, стримувати і так далі. Ми з цим боремось. Тобто тому це реально. І четверте нарешті, це
імпортозаміщення масштабне. Це замість того, щоб купувати за кордоном вугілля, газ і так далі, купувати українське, давати роботу українським шахтарям, давати роботу українським газовидобувникам. І оцей комплексний підхід, комплексний план, прозора формула ціни на газ, масштабна енергомодернізація, збільшення газу українського видобутку, імпортозаміщення енергоресурсів, воно в комплексі дасть можливість не тільки сьогодні, а не перспективу зменшити комунальні тарифи. Тому що, ну подивіться, сьогодні всі ціни в країні сьогодні є на європейському рівні, інколи навіть вище. Тому що багато дуже товарів імпортних, ми з вами розуміємо, що імпортозалежність нашої економіки більше 50%. Да? При цьому рівень заробітних плат найнижчий в Європі. Це визнає навіть той самий Міжнародний валютний фонд. Більш того, ми порахували з експертами, значить, за даними Світового банку, з нашого Держстату і так далі. Середній дохід, який залишається на руки людині після сплати податків в Україні, в середньому 163 євро. 163 євро. Це на порядок менше, ніж в тій самій Німеччині, а ціну на газ нам хочуть зробити вже за кілька місяців таку саму, як в Німеччині. Ну, слухайте, ну це нонсенс. Це не треба бути ні депутатам, ні міністрам, ні академікам, щоб зрозуміти, що це повне безглуздя. І сьогодні влада робить це повне безглуздя під диктовку Міжнародного валютного фонду. У мене таке враження, що вони спеціально хочуть збільшити імміграцію з України, тому що українці талановиті, вони потрібні в інших країнах в Європі. Ну це точно нас не влаштовує. Ми не хочемо країні долі сировинної аграрної колонії, тому що аграрна країна завжди бідна, якщо немає промисловості, якщо немає інноваційного сектору, якщо немає розвинутого підприємництва. Нас штовхають на манівці через оцю цю політику, яку проводить нинішня влада. Тому ми виступаємо за радикальну зміну економічної і монетарної політики. Це те, от що ви мене запитала, нова економічна політика. Це от воно і є. Ви ще неодноразово згадували, до речі, в своїх інтерв'ю про необхідність запровадження соціальної норми споживання газу. Так. Це було би правильно і справедливо, тому що хоча б тих 400 кубів зробити соціальну норму, тому що, ну слухайте, ну по електроенергії візьміть приклад, да? От ми ж з вами платимо, там є норма певна, да? Що якщо там, там споживаєш, наприклад, менше там 150, по-моєму, кіловат, то в тебе одна ціна, більше, то в тебе вже майже вдвічі більша ціна. Це ж так працює по електроенергії. Чому не зробити так само по газу? Щоб найменш захищені верстви населення мали можливість заощаджувати, реально заощаджувати. Тому що, ну сьогодні, вибачте, от ми були з Олегом Ляшком і нашою фракцією Радикальної партії, були в Київській області, поїхали, значить, до нас звернулись пенсіонери, що отримують платіжки драконівські за газ і не мають чим платити. Ми приїхали, щоб перевірити це на місці. Значить, квартира 52 квадратних метри. Присилають платіжку тільки, значить, за опалення, да, 4200 гривень. Пенсія у людини 3000 гривень. Ну як може людина це сплатити, да? Одинока бабуся там живе, і слава Богу, що діти ще допомагають, тому що, ну, інакше взагалі б не вижила. А багато людей просто не платять. Тому сьогодні заборгованість за комунальні послуги в Україні сягає майже 60 мільярдів гривень. Рік тому вона була майже вдвічі менша. Тобто це заборгованість, це наслідок необґрунтованого підняття тарифів, коли вони абсолютно відірвані від реального рівня доходів людей. Тобто, розумієте, це ж не реформа, це будь-який дурень може підняти ціну, наприклад, там на газ чи на будь-який інший товар, якщо ти сидиш в уряді і маєш на це повноваження. Ну це дурня робити це, не враховуючи, що люди стільки коштів не заробляють. Що вони їсти не будуть, да? Чи ну тобто і так люди сьогодні відмовляються від лікування. От ми, наприклад, внесли в парламент законопроект «Зробимо ліки дешевшими», да? Який мінімум на 30% зробить ліки дешевшими в Україні, да? Там через зменшення податків, демонополізацію аптек, перегляд патентного захисту і так далі. Чому це стратегічно важливий сьогодні закон для країни? Тому що сьогодні кожен другий пацієнт, який потребує лікування, відмовляється від лікування або відкладає його, тому що він не має коштів на ліки. А деякі ліки, ми проаналізували, вони в 2-3 рази дорожчі, ніж в Грузії, ніж в Польщі, в сусідніх країнах. Це ненормально. Тому що там люди живуть, в Польщі, наприклад, в Білорусі, живуть краще, а ліки там ці коштують дешевше. І ліки ці імпортні. Тому ми сьогодні боремося з цією фармацевтичною мафією, з цими імпортерами, значить, з цими спекулянтами, які штучно завищують ціни на ліки. І це одна з стратегічних ініціатив. Супротив шалений, да? Але ми розуміємо, за що ми боремось, тому що ми хочемо, щоб українці могли лікуватися, були здоровими і відчували перспективу завтрашнього.
нинішньому дні. До речі, про спекулянтів ми сьогодні вже побічно цю тему зачепили. Ви з Олегом Ляшком виступили з ініціативою мораторію на експорт лісу-кругляку, власне. Що змінилося за той час, поки він діє, і взагалі як боротися з контрабандою? Тому що це одна, насправді, з наших найбільших проблем. Не тільки що стосується сировини, а й, в принципі, в країні. Я з вами абсолютно згоден. Більш того, на кожній зустрічі з підприємцями, які я провожу як заступник лідера фракції, да, радикальної партії і голова комітету промполітики підприємництва, одне й те саме питання всі ставлять. Тому що легальний виробник, який працює в Україні, да, який платить податки, платить заробітну платню і так далі, він не може конкурувати з чорним імпортом, який заводиться з інших країн. Більш того, мало того, що він чорний, податки не сплачуються, в тих країнах уряди дотують своїх виробників через податкові стимули, через здешевлення ціни кредиту і так далі. В результаті їх продукція входить на український ринок як ніж в масло. Да? І це абсолютно неприйнятна ситуація. Тому ми, безумовно, боремося за те, щоб захистити економічний кордон країни. Ліс-кругляк – дуже наочний приклад. Тому що дійсно, кілька років тому ми вибрали в парламенті заборону експорту необробленої деревини. Вона діє і понині. Тільки за перший рік дії я наголошую, що вдвічі виросли інвестиції, на 4 мільярди зріс товарний експорт і так далі. Тобто дуже добрі економічні показники. Да? Реально стала оживати деревообробна українська галузь. Але разом з тим вона послаблюється контрабандою лісу. Причому основний канал контрабанди – це коли ліс вивозять під виглядом дров. На українській митниці показують як дрова, а Європа імпортує як ліс-кругляк. Розумієте, цинізм ситуації? Коли ми порівняли дві митниці, тобто в Європі знають, що везуть ліс-кругляк, і все одно його везуть всупереч українському закону і навіть європейському законодавству. Значить, обсяги величезні. Обсяги контрабанди, ми порахували, що по року, грубо кажучи, 14 тисяч вагонів лісу-кругляка вивезено було, велика частина під виглядом дров. 14 тисяч вагонів. Тобто хтось у владі, перші особи країни, кришують цю контрабанду. Інакше це неможливо, ми з вами розуміємо. Це ж не голка в стозі сіна, да, що хтось там не тишком-нишком її там не помітив. Да. Тому, щоб це подолати, ми, по-перше, ми провели закон про криміналізацію контрабанди лісу-кругляка. І передбачили, що відповідальність за контрабанду лісу тепер не штраф, як раніше був, да, там якийсь формальний, там 500 чи 1000 гривень, а до 12 років тюрми, якщо це злочинна, група, або там 9 років, якщо це хтось цим займається індивідуально. І таким чином ми дуже жорстко підняли відповідальність за контрабанду раз. Але цього недостатньо. Для того, щоб повністю перекрити контрабандні канали, ми запропонували заборонити експорт дров. Тому що подивіться, що сьогодні відбувається. Да, в селах люди масово переходять на дров'яне опалення, тому що газ коштує фантастично дорого. Да? І люди використовують, піднімають і свої там буржуйки старі і так далі, використовують на дровах. Але машина дров коштує 10 тисяч гривень. Ну, слухайте, хто це може собі купити? Да? Тому, щоб зробити дешевшими дрова, щоб перекрити канал контрабанди лісу-кругляка, ми зараз внесли з Олегом Ляшком і колегами по комітету промполітики і підприємництва законопроект на захист українських лісів. Дуже чіткий механізм, повна заборона експорту дров. На жаль, попередню нашу ініціативу президент заветував, але я переконаний, що ми знайдемо здорові сили в парламенті, об'єднаємося і проведемо цю заборону експорту дров. І галузь буде розвиватися ще більш потужно. Щоб ми з вами і наші шановні глядачі і слухачі зорієнтувалися, яка перспектива. Чому ми за це так боремось? Ну, сказали би там, дрова, там деревообробка, да? Чому така велика увага? От дивіться, в Україні і в Польщі однакова площа лісів. При тому поляки роблять товарної продукції – меблі, папір, пелети, двері, вікна – з цього лісу свого на 28 мільярдів доларів США. В Україні робиться цих товарів на 2,5 мільярди. В 11 разів менше, уявіть собі. Тобто це наша перспектива. Якщо ми зберігаємо мораторій, а ми його зберігаємо, даємо додаткові податкові стимули через індустріальні парки, да, забороняємо контрабанду під виглядом дров, вивезення лісу, да? Тобто запроваджуємо підтримку готової експорту готової продукції через експортно-кредитне агентство, да? Здешевлюємо кредити через зміну політики Нацбанку. Цей комплексний підхід, він дозволить Україні вирватися і деревообробку збільшити, може, як поляки ми не зможемо стрибнути, бо вони ринки зайняли, але хоча б в 3-4 рази ми можемо прокачати свою деревообробку, і вона буде приносити більше, ніж сьогодні приносить сировинний аграрний експорт.
Тому це реально. Треба не розкидатися тими цінними можливостями, які, знаєте, в нас перед ногами в прямому сенсі цього слова. Раціональне використання природних ресурсів, створення робочих місць і розвиток виробництва, а не сировинного експорту і не спекуляції, як це, на жаль, дуже часто відбувається. Точаться зараз ще суперечки довкола ринку землі, тому що МВФ зараз вимагає запустити ринок землі, і цей процес гальмується. І наскільки я знаю, радикальна партія власне виступає за продовження цього мораторію. От Олег Ляшко, пригадав, в парламенті навіть показали землю ГІФТ, щоб продемонструвати свою позицію. Окресліть, якщо це можливо, що буде, якщо от мораторій на ринок землі буде тривати, і що може статися, якщо все-таки українські землі віддати в вільний продаж? Розумієте, от треба завжди розуміти, навіщо ти щось робиш. Да? От якщо кажуть нам там МВФ, що нам треба продати землю, да? Тобто питання навіщо, да? І питання, до яких наслідків це призведе. Бо в нас просто інше бачення взагалі розвитку села і розвитку аграрного устрою країни. Ми, до речі, внесли проєкт змін до Конституції, яким передбачаємо, що пріоритет має бути закріплений за індивідуальними фермерськими господарствами. Це має бути основна форма господарювання на землі. Така норма є в польській Конституції, до речі, да? Значить, ми вважаємо, що першочергові завдання, які треба вирішити, це стимули для розвитку кооперації, податкові стимули для розвитку кооперації, це здешевлення кредитів для селян, для того, щоб вони могли собі придбати і пальне, і техніку взяти там, і в лізинг, і купити в кредити, як завгодно, і самі обробляти свою землю. Да? Ми вважаємо, що пріоритетно треба створити умови для поглибленої агропереробки на селі. Тобто, щоб не просто вони там зерно чи кукурудзу, чи ріпак, значить, експортували, да? Віддавали тим магнатам, а потім воно йде на зовнішній ринок. А щоб селяни могли об'єднуватися, створити виробництво, да? Ту саму олію робити, да? Там, з насіння соняшника і так далі. А для цього потрібні індустріальні парки, безкоштовне приєднання до інженерних мереж, які ми вже внесли в парламент. Да? Тобто такий комплексний підхід, коли селяни реально отримують фінансові можливості для розвитку своїх господарств, да? Коли вони отримують податкові стимули для того, щоб об'єднуватися і робити ці виробництва. Коли ми запровадимо, до речі, в парламент ми вже внесли цей законопроект про дотації для розвитку тваринництва, значить, щоб кожен, хто тримає корову, отримував на неї мінімум 5 тисяч гривень дотації на її утримання. За рахунок чого? За рахунок податку на сировинний експорт. Ми порахували, що зерно, кукурудза, там, ріпак і так далі, якщо їх обкласти 3% податком при експорті, то вистачить, щоб всім фермерам, селянам, які тримають корів, щоб по 5 тисяч гривень мінімум на рік давати на... І вони тоді не будуть вирізати корів, вони не будуть тоді їх на м'ясо вирізати, буде молоко, буде збільшуватися поголів'я і так далі. Оце є наше бачення, як треба розвивати аграрний сектор і треба розвивати сільське господарство. Земля має бути закріплена за українськими фермерами, за тими, хто на ній живе, за тими, хто її обробляє. Жодним чином вона, ніяких вільних ринків не може бути. Земля не може продаватися іноземним корпораціям, да, якимось громадянам інших країн і так далі. Вона може бути у власності тільки українських фермерів. Да? Тобто їх права мають бути захищені. Оце є комплексний підхід до розвитку сільського господарства. Тому що, наприклад, польські фермери, вони виробляють тільки фермери, да, в яких там в середньому по 15 гектарів землі. Вони виробляють продукції там на 25 мільярдів євро. А у нас кілька сировинних, значить, цих князьків, царків, латифундистів, які вирощують технічні культури, які українську землю знекровлюють, заробляють мільярди, а мільйони українських селян сидять, вибачте, голі босі, не можуть собі дозволити дати гідну перспективу своїм дітям. Нас це категорично не влаштовує. Ми за те, щоб забезпечити соціальне вирівнювання, для того, щоб дати економічну перспективу, для того, щоб дати людям праці, людям, які живуть в селі, люблять його, щоб вони мали можливість забезпечити себе, свої родини, своє майбутнє, а не один раз продати землю. Це солодко звучить тільки перший раз, тому що, знаєте, як один професор норвежський Ерік Райнер дуже слушно наголосив, що да, ви один раз продасте землю, ви потім не зможете купити продукцію, яка на ній вирощена, от якщо про такі економічні політиці. Тому треба дуже розумно і обережно підходити до цього земельного питання. Дякую, що ви відповіли на моє запитання. І перш ніж ми попрощаємося, дуже коротко попрошу вас підбити власне підсумок нашої сьогоднішньої розмови. Чи має Україна шанс вирватися вперед і який антикризовий план ви для цього пропонуєте? Тезово буквально кілька фраз. Дякую вам. Значить, безумовно, Україна має всі ресурси, всі можливості, всі
стартові позиції для того, щоб вирватися вперед, для того, щоб стати Європою економічно. Для цього потрібно докорінно змінити економічну політику. Це дозволить поміняти професію країни, перестати бути донором сировини, людей і грошей для інших економік і почати заробляти самим, ставати промислово-економічно розвинутими. Це дозволить збільшити доходи українців, зарплати, пенсії в рази, а не на відсотки, не на десятки відсотків. Це зупинить масову хвилю еміграції і подолає те безробіття, яке сьогодні існує в Україні, і дозволить Україні, як Туреччина колись зробила в 2013 році, повернути всі кредити Міжнародного валютного фонду і розвиватися згідно власних національних інтересів. Це абсолютно реально. Краще було це зробити давно. Наступний кращий час для цього прямо зараз. І ми це робимо в парламенті. Будемо сподіватися на краще. Дякую вам. Дякую.